часто дзвонять клієнти, кажуть, ой, такий він в мене вже побитий життям, той гідроциліндр, його вже, мабуть, немає сенсу ремонтувати. Що вони мають на увазі? Вони думають, що якщо ці верхушки побиті, то це все вже на списання. Ні, це не страшно. Це не робоча частина, це все реставрується, наварюється, протачується, все це робиться. Дуже страшно, коли ось тут він побитий. Побитий, роздутий, тоді да. А те, що йде до першої манжети, то все реставрується. Так що не переживайте.